Квартиру поліцейської підірвало у Дніпрі з опіками та осколковими пораненнями всього тіла. Жінка в лікарні. Саморобну вибухівку лишили біля дверей. Чи вдалося розшукати підозрюваних? Та які версії є в поліції, розкаже Інна Дудченко. О пів на шосту ранку полісменка поверталася з нічної зміни. Коли відчиняла двері до квартири, пролунав вибух. Сусідка першою прибігла на допомогу. Все лицо було в крові, взагалі повністю все в крові. Обгоріла, десь перша-друга ступінь ожога у неї. Ну, коли міліція показувала, там були такі гвозди десь. Тоненькі гвоздики, тому що жири. Я спочатку не зрозуміла, що, які повреждення на лице, тому що протираю, бачу, що как бы ямки у нього. От там було взривне устройство, от тут. Прикрите пінопластом. Вона, скоріше всього, ми так думаємо, що вона на гору так дьорнула. Поліція з службовим собакою перевірила будинок. Інших вибухових пристроїв не знайшли. Вибухотехніки кажуть, спрацювала саморобна бомба, начинена цвяхами і склом. Вибуховою хвилею у під'їзді вибило шибки. Поранена жінка в реанімації. У неї превалірующий ожог 20% тіла. Да. Вона знаходиться в ожоговому відділенні. Там, я так понял, газоплазменная смесь какая-то была. Вот, но я не специалист, я не могу это комментировать. Вот, и в основном тут ожог. И она находится в ожоговом шоке в данный момент. Вот, 20% это довольно большое повреждение. У поліції повідомили, жінка працює експертом-криміналістом. Розглядають усі можливі версії нападу. Не виключають і професійної діяльності. Нині справу розслідують за статтею «Посягання на життя правоохоронця». Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті 348 Кримінального кодексу України. Зараз вживаються всі невідкладні слідчі дії для того, щоб встановити всі обставини та осіб, які могли це зробити. Правоохоронці опитують свідків і шукають можливі записи з камер спостереження. Євген Павленко, Яна Стойкова. Новини на Першому.